Привіт! Хочу показати свій заказ, який я зробила в магазині «Милоопт». Так, прийшло упаковане в такій коробці. Закрите все скотчем. Попередній скотч я відкрила для зручності. Так. Тепер подивимося, що там всередині. Так, тут стрейч-клітку поставили. Так, ми її заберемо. Не потрібно. Так. Це у нас є масло шикаріте. Це рафіноване масло я заказувала. Я його використовую в милі нуля. Так, його додатково закрили скотчем, щоб не відкрилася кришка. Так, на етикетці вказано вага, термін придатності до 10-18 року, а також країна-виробник Германія. Ось. Масло. Також подивимося тут. Це є накладна з переліком товару, який я заказала. Так, також касторове масло. Його я заказала 1 літр. Так, вказано термін придатності до 18-го року, а також країна-виробник Індія. Також додатково пробка закрита скотчем, щоб не проливалася, або якщо б була недокручена. Все сухеньке, нічого не пролилося, це дуже важливе має значення. І ось така. Ось такі наклеєчки прийшли мені. Handmade. От я їх використовую на баночки клею. Ось такий в мене маленький заказ. Я зробила в магазині «Милоопт». Все, всім дякую, пока.